За висловок за 13 із 13 одноголосно визнали учасником номер 1 МФП ремонту будівельного управління переможцем даного конкурсу. Влада є влада, спорити не треба, так? Браво. Зрозуміло. Хоч порушення куча, але одноголосно приймалося з зв'язку з тим, що... Ну, я би хотів ще додати, що кожен член за свій голос теж, на мою думку, прийдеться відповідати за порушення закону України про автомобільний транспорт та постанови 10.809. А порушень тут виявлено чітко декілька. По-перше, що стосується конкурсу, проведення, процедури проведення конкурсу, ви повинні були проголосувати про допуск чи недопуск відповідного підприємства до участі в конкурсі. Цього не було зроблено. Одне з порушень. А ми вчора на комісії, ви не чули? Вчора проголосували. По-перше, пакети документів претендента на участь у робочому органі відкриваються у присутності всіх членів конкурсного комітету на засіданні комісії. Ви просто перепутали конкурс з перевезення пасажирів з конкурсом на робочий орган. От з конкурсу перевезення пасажирів пакети відкриваються до участі конкурсу, вивчаються. А на робочий орган вони не вивчаються, а вивчаються прямо одразу на засіданні конкурсного комітету. Є положення про проведення конкурсного комітету на робочий орган, відповідно до якого відкриваються пакети. Нема таке записано. Покажіть мені, послухайте, що сходи. Позачитайте, що пакет на робочий орган відкривається там. Найдіть мені таке, нема такого. Ми ще коли здавали документи і особисто вам, ви сказали, що пакет документів буде відкриватися на засіданні конкурсного комітету. Ваше слово. Сьогодні перше засідання конкурсного комітету. От тут, на цьому засіданні, ви повинні були відкрити конверти. В нашій присутності. Для чого тоді нам запечатали? Ви могли бути вчора присутні. Було хто запросити? А звідки ви знали? Нас ніхто не запрошував. Я секретар міг повідомити. Рішення виконавчого комітету номер 204 від 28.10.14 про порядок проведення конкурсу і залучення. Так ні, ви документи зачитайте з постанови. Що ваше рішення? Зачитайте. Про постанову. Що вище? Документи постанови. Ви керуєте з постановою. Конкурс проводиться на основі постанови 10.81. Де написано, що конверт відкривається? Відповідно на дане рішення було зроблено відповідно до закону України про санітарні України про автомобільний транспорт, постанова Президента міністрів від 03.12.2008 номер 1081 і решта на машину проведення. Можна зробити вивод тут такий по цьому конкурсу, що сам перевожу, сам провожу конкурсу, сам визначаю перевізників. Тобто тут більше ніхто тут не нужен абсолютно. Все в одному місті, в монополії, в одному кулаці. А потім таких перевізників за борт. Тому що ми так рішили. От так, як ви рішили ваші постанови, тут порішили, як ви вирішили провести конкурс. Які законодавчі документи, де проводиться конкурс? Це ваша думка. Конкурс проводиться в рамках законодавчих документів. Розвиток може бути, але не на броді. А ви зробили все наоборот. Все,